За інформацією організаторів нацвідбору, ім'я переможця першого етапу за онлайн-голосуванням оголосять найближчим часом. Згідно із правилами, віддавати свої голоси, тобто лайки під анкети учасників українці можуть до 15 січня 2017-го. Однак вже 11-го числа список онлайн-заявок на сайті СТБ був недоступний. Усього в такому відборі взяв участь 141 конкурсант, при цьому 10 учасників не набрали жодного голосу. Семеро полтавських артистів претендують на участь в прямих ефірах відбору. Найпопулярнішими серед полтавських учасників є гурт «Оторвальд» із піснею «Тайм» – 315 голосів. А також минулорічний учасник відбору Владислав Ур'янич із «Нових Санжар». Його пісня «Love You More» назбирала 216 лайків. В інших учасників з Полтави Максима Щербака, Світлани Велян, Владислав Лисенко та гурту «Рек» із Миргорода менше 100 голосів. Проте найбільше з-поміж інших полтавців та всіх учасників відбору загалом зібрав виконавець із Кременчука Руслан Кузнєцов. Його пісню «Deep Shivers» високо оцінили незалежні слухачі, відвідувачі сайту СТБ. Віддали майже 12 тисяч голосів. Крім того, виконавець запам'ятався і продюсером національного відбору. Голосування ще не скінчилося, проте Кузнєцов встиг взяти участь в закулісному прослуховуванні продюсерами конкурсу з СТБ та Костянтина Меладзе. Йому подобається моя пісня, цитуємо артиста. Вона підходить до Євробачення за стилістикою, енергетикою. Тож тепер я братиму участь у телевідборах. Я не маю великого музичного досвіду, але переконаний, моя авторська пісня – майбутній хіт. I just wanna love you. Пісню для Євробачення Руслан Кузнєцов написав сам спеціально під конкурс. Автор вважає, вийшов позитивний, нейтральний трек поза політикою. Своїм затятим суперником у відборі вважає інших земляків популярних «Оторвальд». Серед онлайн-конкурсантів відбору не видно минулорічних претендентів, які родом із Полтави, але московки, більш відомої у світі музики як Алоїз та Яни Соломко. Можливо, вони приєднаються до наступного етапу відбору за рішенням суддів. Нагадаємо, оцінюватимуть конкурсантів Костянтин Меладзе, Джамала та полтавець Андрій Данилко. Перший прямий ефір національного відбору на Євробачення відбудеться у Палаці культури КПІ 4 лютого, 2 – 11 лютого, 3 – 18. Ім'я переможця оголосять 25 лютого в фіналі відбору.